Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні 13 жовтня ми з вами читаємо Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, Євангеліє. «Сказав Господь, як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І якщо ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви благодієте тим, хто вам благодіє, яка вам за те дяка? Бо і грішники те саме роблять. І якщо позичаєте тим, від кого сподіваєтесь отримати, яка за те вам дяка? Бо і грішники грішникам позичають, щоб одержати стільки ж. Але ви любіть ворогів ваших, благодійте і давайте в борг, нічого не сподіваючись. І буде нагорода ваша велика, і будете синами Всевишнього. Бо він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». І послання апостола Павла. «Браття, ми, як співробітники Божі, благаємо вас, щоби благодать Божу ви прийняли немарно. Бо він каже, у час благовоління мого я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось нині час сприятливий, ось нині день спасіння. Ми нікому, ні в чому не чинимо перешкоди, щоби наше служіння не було висміяне. Але в усьому показуємо себе як служителів Божих. У великому терпінні, в скорботах і нестатках, у тісних обставинах, під ударами, в темницях, у заворушеннях, у трудах, у недосипаннях, у голоді, в чистоті, в розумі, у великому терпінні, у доброті, в Дусі Святому, в любові нелицемірній, у слові істини, у силі Божій зі зброєю праведності в правій і в лівій руці, в честі і безчесті, при доганах і похвалах. Нас називають шахраями, але ми вірні, ми невідомі, але нас упізнають, ми вмираємо, і ось ми живі. Нас карають, але ми не вмираємо. Нас засмучують, але ми завжди радіємо. Ми бідні, але багатьох збагачуємо. Ми нічого не маємо, але всім володіємо. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі вечором.